Якби мої варіати пам'ятали всі знакові події у житті, які я, то ця мініатюра ніколи в нас не з'явилась. Уявіть собі, ранок після мого дня народження. Пацани, оце до день народження було. Ой. А де Притула? Валік, ти ж вчора з ним останній раз в магазин по коньяк ходив. Віталік, я з ним, в принципі, останній раз кудись ходив. А чо? Він перед магазином голий стояв. Бо, бачно, алкоголь після 10-ї не продають. І що? Продавщиця його побачила і з радості продала? Продавщиця його побачила і з жалості продала. Алло. Так. Так. Ні. Ні. До побачення. Жоло, хто дзвонив? З Приватбанку. А що ти їм сказав? Алло, так, так, ні, ні, до побачення. Красава. Футболку постирала, шалунішка. Не береш? І треба тобі було вчора і через дорогу переводити. Так, так. Так, мужики. Давайте згадаємо, де ми вчора були. Я пам'ятаю бар. Я пам'ятаю клуб. Я пам'ятаю все. Але хочу забути. Точно! Ми вчора були в стриптиз-клубі. Ну, Притула, там що хотів, танець, приват. Замовити? Станцювати. А, точно. Боже, як встидно. За Притулу? Ні, ту бабу згадав. Ладзю. Ну, ладзю. Ладзю. Де ж ми пацани? Пацани, точно. Та то ж треба фотки в телефоні подивитися. Точно. Ми по-любому вчора десь селфі робили. Зараз гляну. Давай. Ого. А. Ого. Ого. Селфі з його бобулом? А нащо ми з ним робили? То не ми. То він з нами. А з якої такої радості? Бо ми єдині, хто добув на його концерті до кінця. А, так. Слухайте, пацани, а скажіть мені, будь ласка, а чия була ідея повести Притулу в його день народження на кьорлінг? Ну він ж сам хотів попробувати на день народження то, що ще ніколи не пробував. Серйозно? То чого ви заборонили йому клізму з Редбулом зробити? Ми хотіли, але він в останній момент вибрав кьорлінг. Чо? Дуже хотів. І що? Тер шваброю, як на змаганнях. Так грав? Так наригав. Пацани, бо я казав, що та самогонка буде лишня. То нащо ти її приніс? Щоб ви не боялися пригати з парашутом. Ми пригали з парашутом? Серед ночі? А як ти інакше хотів попасти в 2 ночі в збараж? Ну, да.
Чекайте, пацани, чекайте. А що Притула в другій ночі забув з баражі, а? Хотів поцілувати рідну землю і поспати в батьківській хаті. І що? Поцілував батьківську хату і поспав на рідній землі. Пацани, почекайте. Пацани, а де ми зараз є? Увага, пасажири, на третьому полі від перона прибуває швидкий поїзд Київ-Жмеринка. Що ми робимо в Жмеринці? Так ти ж сам вчора казав, давайте не йдемо ні в які ресторани, я знаю, де добрі вареники. Пацани! Серьо! Серьо! Ти нас знайшов! Руки забери від мене! Мені та бабця все розказала. Пацани, я не буду вас питатися, чого в мене на спині відбився знак з бараж. Я не хочу знати, що в мене вдома роблять три стриптизерки. Я навіть не буду питатися, чого в мене вже 5 годин кум Іво Бобул. Поясніть мені тільки одне, що в клізмі робить Red Bull? То я винний. Просто бабця не могла через дорогу прийти. І що? Red Bull надає крила. Та я зараз надаю крила! Тобі надаю крила! Тобі надаю крила! Всі надаю крила! Що ти нервуєш? Слово, ну як маленький! Ну як гула, так